Потім він процитував щось із писання. Він не пам'ятав, що саме, але це було щось з об'явлення. Він повторював цитату знову і знову, аж поки диявол Маркус не став маліти, поки в нього не виросли вуха і довгий роздвоєний хвіст. І врешті він утік. Маленька диявольська мишка. Як у видінні, так воно й станеться насправді. Раян буде нездоланний, незворушний, абсолютно твердий, і зрештою грішник покається. Так Раян підходив до всіх теологічних, практичних і особистих конфліктів. Він не рухався ані на дюйм. А втім, це завжди було його коником. Він мав моноінтелект, здатність триматися єдиної ідеї із феноменальною твердістю. І для застосування цього не було кращого місця, ніж церква свідків Єгови. Раян мислив чорно-білим. Проблему становили його колишні пристрасті – мотоцикли і поп-музика. Вони завжди мали відтінки сірого. Хоча, мабуть, найближче до свідків речі у світському житті – це хлопчики, які надсилають листи у New Music Express і пишуть статті у Scooters Today. Вічно важкі питання, чи треба розводити свою пристрасть до Kinks симпатією до Small Faces, або хто кращий виробник мотоциклетних моторів – Італія чи Німеччина. Це життя тепер здавалося йому таким чужим, що він майже забув, коли жив ним сам. Він жалів тих, хто зараз стогнав під тягарем таких сумнівів і дилем. Він жалів парламент, поки він і місіс Б проїжджали його будівлю. Він жалів його, бо закони, які тут приймали, були минущими, тоді як його закони – вічними. Нема такої сили, щоб рішення змінила паломника мого, заливалась місіс Б. А той, хто відмовляє, про зло розповідає, себе лиш проклинає, а він сильніш стає. Він смакував. Він смакував те, що стояв навпроти диявола і казав: «Ти сам доведи мені! Давай, доведи!» Він знав, що не потребує доказів, як мусульмани чи євреї. Тільки віра. І ніяка раціональність не може змагатися з вірою. У «Зоряних війнах», по секрету, улюбленому фільмі Раяна, добро, зло, сила. Так просто, так правдиво. Насправді підсумок архаїчних міфів і найчистіших алегорій життя, як його розумів Раян. А потім віра. Незаплямована, неосвічена віра. Ось де наймогутніший меч, щоб херити зло. Ну, давай, доведи. Він це робив кожної неділі на порозі, а тепер зробить це Маркусу Чалфену. Доведи мені, що ти правий. Доведи мені, що ти більш правий, ніж Господь. Нема таких доказів на цілій землі. Бо Раян не вірив і не дбав ні про що земне. «Ми вже майже там!» Раян стиснув делікатну руку місіс Б і газонув по Стренду, а потім повернув за Національну галерею. «Він переможе горе, гігантів він поборе, добро нестиме всюди, мій пілігрим!» Гарно сказано, місіс Б. Право нести слово. Хто не надимається, а все ж успадковує землю. Право бути правим, вчити інших,
бути у всіх часах. О, Господь уповноважив тебе на це. Право йти в незвідані землі і чужі країни і нести слово неосвіченим і знати, що ти говориш саму правду. Право завжди бути правим. Наскільки краще, ніж право, яке колись він цінував над усе? Право на свободу, свободу самовираження, сексуальну свободу, право палити траву, право гудіти, право розганяти мотоцикл 65 кілометрів на годину на трасі і без шолома. Наскільки краще, ніж все це разом узяте, думав Раян. Він користався правом таким рідкісним, як на цей недопалок століття, що воно було вже корисною копалиною. Основа основ усіх прав. Право бути хорошим хлопцем. Дата 31 грудня 1992-го. Лондонський автобусний транспорт, маршрут 98, з Вілесден Лейн до Трафальгарська площа. Час 17.35. Тариф дорослий 0,7 фунта. Зберігайте квиток на випадок контролю. Ге, подумав Арчі, вони щось не те роблять, що завжди. Ну, не те, щоб вони робили гірше, вони просто роблять це зовсім інакше. Стільки інформації. Як тільки ти віддираєш квиток, одразу відчуваєш себе напханим, приколотим якимись всевидючими набивачами опудал, вмерзлим у кригу часу, впійманим. Раніше так не було, подумав Арчібальд. Багато років тому у нього був двоюрідний брат Біл, який працював на 32-му маршруті по Оксфорд-стріт. Хороший пацан, посміхався і для всіх знаходив добре слово. Він відривав квиточки від цієї гігантської старомодної машини. Куди вони поділися? Де їх мазюче чорнило? Ніхто не передавав ніякі гроші. Ну так, Арч, був Біл, який завжди тобі допоможе. Як би там не було, ці квитки старого зразка, на них не вказувалося, куди ти прямуєш, і тим паче, звідки. На них, якщо пам'ять йому не зраджувала, не було навіть дати, і тим більше ніякого часу. Ну, тепер, звісно, все інакше. А вся ця інформація... Арчі не розумів, навіщо це. Він поклав руку Самадові на плече. Самад сидів просто перед ним, на передньому сидінні другого поверху. Самад обернувся, подивився на квиток, який йому показував Арчі, послухав його запитання і насмішливо глянув йому в очі. «А що саме ти хочеш знати?» Він, очевидно, дратувався. Сьогодні всі трохи дратувалися. У першій половині дня всі пересварилися. Ніна заявила, що вони повинні піти і подивитися на цю мишу, подивитися, що там робить Айрі і що там робить Манджейд. Врешті-решт вони мають підтримувати свою родину, щоб вони про ту мишу собі не думали. Стільки праці вкладено. І молодь потребує моральної підтримки від батьків. І вона піде туди, навіть якщо вони не підуть. І це буде просто жалюгідно, якщо родина відвернеться від свого великого дня. Ну і так далі, і так далі. А потім всіх зашкалило. Айрі розплакалася. А з Айрі що не так? Вона весь час плакала цими днями. Клара звинуватила Ніну в емоційному шантажі. Алсана сказала, що вона піде, якщо Самат піде. А Самат сказав, що він святкував Новий рік в О'Коннелі 18 років. І цей рік не стане винятком. Арчі, у свою чергу, сказав, що хай його відтрахають, якщо він терпітиме все це цілий вечір. Він краще посидить собі десь на самотині.
Всі вони витріщились на нього, щойно він це сказав. Вони ж не знали, що він просто користав із віщої поради, яку отримав у листі напередодні. 28 грудня 1992-го. Мій любий Арчібальде. Про цю пору року кажуть спокійно. Кажуть, але у своєму вікні я бачу тільки безлад. Просто зараз 6 котів, жадібні на територію, гризуться за мій садок. Вони не задовольнилися тим, що восени розмітили всю територію сечею. О, ні. Зима розпалила в них велику рішучість, і тепер до справи пішли кігті, і в повітрі літає пух. Коти так репетують, що я не можу спати ночами. Я весь час думаю, що мій власний кіт, Габріель, правильно зробив, обравши собі місце згори на сараї і відмовившись від своїх територіальних амбіцій в обмін на спокійне життя. Але зрештою Алсана поклала край цим розмовам. Арчі та всі інші підуть, хочуть вони цього чи ні. І вони не хотіли. Тож зараз вони займали пів автобуса, щоб розсістися чим далі одне від одного. Клара за Алсаною, яка сиділа за Арчі, котрий сидів за Самадом, що сидів через прохід від Ніни. Айрі сиділа біля Арчі, але тільки тому, що більше не було вільних місць. «Я просто намагався сказати, знаєш, – почав Арчі, – пробуючи розбити лід мовчанки, відколи вони виїхали з Віллесдена. Це цікаво, скільки інформації вони тепер напихають в автобусний квиток. Ну, порівняно із тим, як було колись. Я от подумав, а нащо? Це досить цікаво. Скажу тобі чесно, Арчібальд, скривився Самад, мені це ні трохи не цікаво. Мені це смертельно нудно. «А, так, – погодився Арчі, – ти маєш рацію». Автобус повернув так різко, що, здавалось, найменший рух перекине його. «То ти не знаєш, на що? Ні, Джонс, у мене не було близьких друзів в автопарках. Тим паче таких, що посвячені в таємницю історичних рішень, які щодня приймаються в Лондон-транспорт. Але якщо вже хочеш знати моє скромне припущення, то я собі уявляю, що це частина велетенського урядового процесу з відстежування кожного руху такого собі Арчібальда Джонса. Щоб знати, де він є і що він робить щодня і щомиті. «Господи Ісусе!» – злісно врубала Ніна. «Та чого ти вічно так кусаєшся?» «Перепрошую, я не знав, що говорю ще й з тобою, Ніно. Він просто спитав тебе, а ти роздмухав з цього ціле лайно. Слухай, ти його дрючиш уже півстоліття, невже не досить? Чого б тобі не лишити його в спокої?» «Ніна Бегам, я тобі присягаюся, якщо ти мені видаси бодай ще одну інструкцію сьогодні, я особисто відірву твій язик при самому корені і буду носити його замість метелика». «Та розслабся ти, Семе», – сказав Арчі, почуваючись незручно від того, що через нього здійнялась така буча. «Я просто... Ти, ану, не залякуй мені племінницю», – проспівала Алсана з іншого кута автобуса. «Ти б її язик вирвав тільки за те, що зараз тобі хочеться їсти свої боби з картоплею?» «Ах!» – подумав Арчі з тугою. «Боби з картоплею!» «Боби з картоплею! Замість того, щоб піти подивитись на власного сина, який вже чогось досягнув, і...» «Щось я не пам'ятаю, щоб ти так уже тішилась із його досягнень», – вставила своїх 5 копійок Клара. «Знаєш, ти дуже вигідно влаштувалась, Алсі.
забуваєш те, що трапилося 2 хвилини тому. І це від жінки, яка живе з Арчібальдом Джонсом, вдавився Самат. Дозволю собі вам нагадати, що люди, які живуть у скляних будинках... Ні, Самаде, запротестувала Клара. Навіть не починай їхати на мене. Це ти був найбільше проти цього всього, але ти ж ніколи не буваєш твердим до кінця у своїх рішеннях, хіба не правда? Вічно ти зі своїм панде. Ну, принаймні, Арчі... Клара запнулась. Не звикла до того, щоб захищати свого чоловіка, і непевна, який епітет підібрати. Ну, принаймні, він, раз вирішивши, тримається свого рішення. Принаймні, Арчі послідовний. О, так, в'їдливо вставила Алсана. Ага, так само, як Каменюка послідовна. Так само, як моя баба послідовна, раз її вже закопали в землю. «Ой, та заткайся!» – сказала Айрі. Алсана на мить замовкла, але потім шок відпустив її язик. «Айрі Джонс, ти що? Кажеш мені?» «Так, я кажу тобі», – підтвердила Айрі, почервонівши як буряк. «Насправді, заткайся, заткайся, Алсано, і всі ви заткайтеся. Все? Просто заткайтесь. Якщо ви не зауважили, то в цьому автобусі є ще інші люди, хіба ні? І вірте мені чи ні, не всі на цій землі хочуть слухати те, що ви несете. Тож заткайтеся. Давайте, спробуйте. Помовчіть. Вона підняла руки, наче торкалась мовчанки. Хіба це не варто того? Ви не знали, що в інших сім'ях воно так? Вони говорять тихо. Спитайте кого-небудь із цих пасажирів, вони вам скажуть. У них є сім'ї. І інколи в сім'ях весь час тихо. Хтось може назвати такі сім'ї пригніченими, або емоційно застиглими, або як завгодно, але ви розумієте, про що я? Ік були з Джонсами вражені тишею, що запала в автобусі. Навіть галасливі дівчата, які їхали в Брікстонський танцювальний клуб на новорічну вечірку, замовкли. Не спромоглися на відповідь. «Я кажу, от повезло хрінюкам. Повезло, повезло хрінюкам!» «Айрі Джонс!» – закричала Клара. «Стули писка!» Але спинити Айрі було не так просто. «Яке мирне існування! Яким гарним мусить бути їхнє життя!» Вони відчиняють двері, і все, що їх там чекає, так це ванна або диванчик. Ну, просто нейтральне місце. А зовсім не жахіття із теперішніх кімнат і колишніх кімнат, і того, що в них було сказано роками раніше, і всіх сраних історій, розкиданих по всій хаті. Вони не повторюють кожного дня своїх старих помилок. Вони не слухають весь час того самого старого лайна. Вони не грають публічних сцен обурення в автобусах. Правду кажу, ці люди просто собі живуть. Я вам кажу. Найбільші травми в їхньому житті – це зміна лінолеуму, сплата рахунків, ремонт дверей. Їх не гребе, що роблять їхні діти по життю, аби лише вони були живі-здорові, щасливі. І кожен день не є нахрін великою битвою між тим, чим вони є і тим, чим вони мають бути, чим вони були і чим вони будуть. Давайте, спитайте їх. Вони вам скажуть. Нема мечетей. Може, маленька церква. Нема великих гріхів. Повне прощення. Нема горищ. Нема лайна на горищах. Нема скелетів у шафах. Нема прапрадідів. Дають 20 фунтів, що в цьому автобусі ніхто, крім Самада, не знає розмірів ноги свого прапрадіда. А знаєте, чому вони цього не знають? Бо це нахрін нікому не треба. Як вони це сприймають? Це минуле. Отак воно в інших сім'ях.
Вони не плазують перед своїми бажаннями. Вони не носяться, смакуючи те, що вони жахливо поламані. Вони не витрачають свого часу на те, щоб ще більш ускладнити собі життя. Вони просто живуть собі. Щасливі засранці. Щасливі вихринки. І гігантська хвиля адреналіну, породжена цим особливим вибухом, залила тіло Айрі, пришвидшила серцебиття і залоскотала нерви її ненародженої дитини. Адже Айрі була на 8-му тижні вагітності, і вона це знала. Чого вона не знала і чого ніколи не дізнається, вона зрозуміла тієї миті, коли блакитні смужечки поволі матеріалізувалися на домашньому тесті, наче лик Мадонни на зрізаному кабачку в руках італійської домогосподарки. То це те, хто був батьком її дитини. Жоден тест на світі не скаже їй цього. Таке ж жорстке чорне волосся, такі ж мерехтливі очі, така ж звичка жувати кінчик олівця, такий самий розмір ноги, така ж ДНК. Вона не знала, кого обрало її тіло, який вибір воно зробило у цих перегонах гамет між порятованим і загубленим. І вона не знала навіть, чи вибір був таким уже важливим, бо який би з братів не був батьком, батьками були обоє. Вона ніколи не дізнається. Спочатку ця новина видалась Айрі неймовірно сумною. Інстинктивно вона була чутливою до біологічних фактів, додаючи до них власний помилковий силогізм. Якщо це не чиясь дитина, то може бути так, що це нічия дитина. Вона пригадувала детально розроблені картограми, що розгорталися із науково-фантастичних книжок Джошуа, його фантастичних пригод. Так виглядала її дитина. Ідеально спланована штучка, а втім без реальних координат. Карта уявного батьківства. Але потім, після сліз і пережовування цього в голові, вона подумала: ну і що? Знаєш, ну і що? Воно так завжди, може, не зовсім так, але встряваєш так. Так було з Ікболами, так і з Джонсами. А як вона хотіла ще? Так вона себе заспокоювала, поклавши руку на своє жваве серце і глибоко дихаючи, поки автобус під'їжджав до площі, і голуби злетіли колом угору. Вона скаже одному з них, а іншому – ні. Вона сама вирішить, котрий із них, і вирішить це сьогодні. «Все в порядку, Люба?» – спитав Арчі після довгої мовчанки. І поклав свою велику рожеву руку, всю в родимках, як у чаїнках, їй на коліно. «Забагато на себе взяла». «Нормально, тату, все окей». Арчі посміхнувся їй і заправив її пасмо, яке вибилося за вухо. «Тато?» «Так?» «А ця штука про автобусні квитки?» «Ага». «Це може бути тому, що багато хто платить менше, ніж треба. За останні 5 років автобусні компанії мали дедалі більше збитків. Бачиш, написано «зберігайте на випадок контролю». Тобто вони можуть потім перевірити. Тут є всі деталі, тож уже не можна відмазатися». А колись, подумав Арчі, невже люди менше обманювали? Чи були вони чеснішими? Чи не зачиняли дверей? Чи залишали своїх дітей у сусідів? Платили за соціальні дзвінки? Правильно розраховувались у крамниці? Смішна штука. Коли ти у цій країні старієш, люди весь час питають тебе про такі речі. Вони хочуть почути, що колись це була мила зелена земля. Вони
потребують цього. Арчі стало цікаво, чи його дочка потребує цього. Вона якось смішно на нього дивилася. Кутики її губ опущені, а очі майже благали. Але що він міг їй сказати? Новий рік приходить і відходить. Але скільки не розв'язуєш проблем, все одно існують погані хлопці. Завжди є купа поганих хлопців. «Коли я була дитиною, – м'яко сказала Айрі, тиснучи на дзвіночок для зупинки, – я любила думати, що це маленькі алібі, автобусні квиточки. Тобто, дивись, на них вказані час, дата, місце. Якби я опинилася в суді, і мені довелося б захищатися і доводити, що мене не було там, де вони думають, я була, – і що я не робила того, що вони думають, я робила, я викладу квиток. Арчі мовчав, і Айрі подумала, що розмова скінчилася. Тому вона здивувалась, коли вони продерлися крізь святковий натовп і купи безцільних туристів, і вже йшли сходами інституту Пере, і її батько раптом сказав: «Ну, а я ніколи про це не думав. Я це запам'ятаю. Бо ніколи ж не знаєш, а? Тобто, хіба знаєш? Ну, це гарна думка. Треба їх підбирати на вулиці, я думаю, і складати в банку. Алібі на всі випадки життя. Всі ці люди йдуть до однієї тієї ж зали. Пункт призначення. Велика зала – одна з багатьох в інституті Пере. Зала відділена від експозиції, все ж названа залою експозицій. Корпоративне приміщення, чиста дошка, біле, хромоване, чисте, просте, коротко, дизайн. Створений для зібрань людей, які потребують нейтрального місця наприкінці ХХ століття. Віртуального місця, де їхні бізнесові справи, чи то ребрендинг, чи жіноча білизна, чи ребрендинг жіночої білизни, могли вирішуватися у порожнечі, неперервній відсутності. Логічне завершення століть, в яких простір був переповнений і кривавий. Цей простір згорнутий, стерилізований, оновлюваний кожного дня нігерійською прибиральницею із пилососом і стережений містером Девінтером, польським сторожем. Він себе так називає. Його посада – начальник охорони цінностей. Він охороняє це місце, розгулюючи по його межах із плеєром, що грає йому польські народні мелодії. Ви можете побачити його. Ви можете побачити це через гігантське вікно, якщо проходитимете повз. Цілі акри захищеної порожнечі із значками ціни за кожен квадратний фут із цих квадратних футів простору. Простору, простору, довшого за свою ширину і висоту, яка вмістила б три рости Арчі та ще пів Алсани. І сьогодні ввечері тут стоять, завтра не стоятимуть, два величезних стенди. Блищать з обох боків зали, наче шпалери, і на них написано «Наукова комісія Міленіал» всіма можливими шрифтами. Від навмисно архаїчних «Вікінг» до модернових «Імпакт». Щоб читач одразу відчув тисячолітню історію напису у короткому варіанті. І все це в різноманітних відтінках сірого, блідоголубого і темно-зеленого, бо ці три кольори, каже дослідження, асоціюються людьми із наукою і технологіями. Червоні та пурпурові – з мистецтвом, а темно-синій – з якістю та або вигідною покупкою. Бо, на щастя, після років корпоративної синестезії сіль і оцет синій
сир і цибуля зелена. Люди врешті знайшли відповідь на питання, як організовувати простір або запускати ребрендинг зали меблів Британії. Коротко, нова британська зала. Простір для Британії. Британськість. Простір Британії. Британський промисловий простір. Культурний простір. Простір. Вони знають, як відповідати, якщо їх питають, які почуття викликає у них матове, хромоване, і вони знають, що таке національна ідентичність. Символи, живопис, карти, музика, кондиціонер, усміхнені чорношкірі. Вони знають, що вони хочуть. Особливо ті, хто прожив це століття, змінюючи простір на простір. Як містер Де Вінтер, уроджений Войцех. Зі зміненим ім'ям, після ребрендингу. Відповідь на будь-яке питання. Нічого, нічого. Простір, будь ласка, тільки простір. Нічого, будь ласка, нічого. Простір. Про мишей і пам'ять. Просто як в телевізорі. І це був найвищий комплімент, який Арчі міг присвоїти події реального життя. Крім «просто як в телевізорі», тільки ще краще. Все таке сучасне. Так забацано, що дихнуть тут страшно. Не то, що пукнути. Ці крісла – пластикові, але без ніжок, скручені як буква «С». Вони іначе працювали вже самим тим, що були так вигнуті, і вони грали між собою. Близько 200 стільців у 10 рядів, і вони зміїлись навколо вашого тіла, коли ви сідали в них. М'які, але надійні, зручні, сучасні. І ти не можеш не захоплюватися, коли складаєшся отак, думав Арчі, сідаючи в таке крісло. Просто чудово. Інша річ, яка робила все це таким, як по телевізору, тільки кращим, то це зала, повна людей, яких він знав. Із самого заду сидів Мілад, засранець, з Абдулом Джиммі і Абдулом Коліном. Джош Чалфен ближче до середини, а Маджид, він сидів у першому ряду поруч із жінкою Чалфен. Олсана на неї не дивилася, але Арчі їй помахав, бо було неввічливо не привітатися. І перед ними всіма, біля самого Арчі, Арчі вибрав собі найвигідніше місце, сидів Маркус. За довгим-довгим столом, просто як по телевізору, з купою мікрофонів, цілим чортовим натовпом мікрофонів, величезні чорні черева з лючих кусючих бджіл. Маркус сидить між чотирма іншими пацанами. Три з них його віку, а четвертий – зовсім старий пацан. Висушений якийсь, справжній сухар, якщо це правильне слово. І вони всі до одного в окулярах. Точно так, як показують науковців по телеку. Але без білих халатів. Всі неформальні. Футболки, шалики, мокасини. Трохи розчаровує. Ну, Арчі бачив немало цих прес-конференційних штук. Батьки схлипують, зникають діти або навпаки. Це був сценарій усиновлення з-за кордону. Плачуть діти, зникають батьки. Але це було в 100 разів краще, бо по центру стола було щось досить цікаве, чого зазвичай по телевізору не показують. Там показують людей, які схлипують. Миша. Звичайна собі миша. Сіро-бура. Сама по собі. Але дуже активна.
Вона носилася колами у своєму скляному ящику завбільшки з телевізор із дірочками для повітря. Арчі розхвилювався, коли вперше її побачив. 7 років у скляному ящику. Але виявилося, що ящик – тимчасова річ, просто для фотографів. Айрі пояснила, що в інституті для миші є така велика штуковина з трубками і багатьма рівнями, так що миші не буде надто нудно, і її потім туди перенесуть. Значить, так воно і є. Вона просто брехуха, ця миша. Вона виглядає так, наче весь час корчить гримаси, і ти забуваєш, які миші чутливі. І як за ними, точно важко доглядати. Саме тому він не купив мишу Айрі, коли та була маленькою. Золоті рибки чистіші, і пам'ять у них коротша. Наскільки Арчі знав, усе, що мало довшу пам'ять, обов'язково ображалося, а тваринка, яка ображається, тоді ти мене не погодував, тоді ти мене запхав у ванну з мильною водою. Це не те, що треба тепер людям. «А, от ти де?» – сказав Абдул Мікі, плюхаючись у крісло біля Арчі, зраджуючи своєму принципу не поважати стільчики без ніжок. «Ти не хочеш тримати грьобаного злючого гризена в ручках?» Арчі посміхається. «Мікі – пацан, з яким приємно подивитися футбол або крикет, або якщо бачиш бійку на вулиці, то хочеш, щоб Мікі опинився поруч, бо Мікі – коментатор по життю. Отакий собі філософ». Він трохи фрустрований щодня, бо переважно не має можливості проявити усю свою якість. Але звільніть його від фартуха і плити, і він себе покаже. В Арчі завжди був час для Мікі. Багато часу. «А коли вони збираються ото почати?» – спитав він Арчі. «Сидять собі, вус не дують, ні?» «Ну ми ж не можемо дивитися на кляту мишу вночі, ні?» «Я тут про те, що якщо тут назбиралася купа людей на Новий рік, то вони хочуть хоч щось подібне на розвагу». «Ага, ну-ну», – промимрив Арчі, не заперечуючи, але не особливо й погоджуючись. «Я думаю, їм треба переглянути свої нотатки і... Це ж не просто тобі встати і щось там ляпнути, пра? Тобто це не так, якби вони мали тут всіх весь час розважати. Ну, пра? Це наука». Арчі говорить «наука» так само, як він каже «сучасний», наче хтось йому позичив ці слова і наказав їх не розбити. «Наука», – повторив Арчі більш твердо, – «це тобі не собачий хвіст». Мікі хитає головою, а тим часом думає над постановкою питання, намагаючись вирішити, яка вага в Арченого контраргументу «наука» з усіма її конотаціями і високого польоту, і оплотів думки, яких ні Арчі, ні Мікі ніколи не бачили. Відповідь – жодної ваги. І наскільки він має поважати це слово з огляду на його конотації? Відповідь – та пішло воно. Університет життя – ні? І скільки секунд він має зачекати перед тим, як усе це порвати нафіг? Відповідь – 3. Навпаки, Арчібальде, нахрін навпаки. Який це в біса аргумент? Просто загальна помилка. От що воно таке? Наука нічим не відрізняється від усього іншого, чи не так? Ну, тобто, коли ти в цьому колупаєшся. Наприкінці дня людям має бути приємно і цікаво. Розумієш, про що я? Арчі кивнув. Він розумів, про що казав Мікі. Дехто, наприклад, Самад,
вважав, що не можна довіряти людям, які надуживають фразою наприкінці дня. Футбольні менеджери, брокери нерухомості, різні продавці. Але Арчі так не думав. Обережне вживання цієї фрази завжди створювало враження, що його співрозмовник потрапляє в саму ціль, до самого підґрунтя. «А якщо ти думаєш, що є якась грьобана різниця між цим місцем і моєю кафешкою», продовжував Мікі, наче з напханим ротом, не підвищуючи голосу над шепотінням, «то ти, певне, смієшся? Все воно таке саме, якщо подумати. Все воно про клієнта». «Якого блисого я написав качка в апельсинах в меню, якщо ніхто її ніколи не замовить?» «Я тобі скажу, нема ні найменшої потреби витрачати стільки грошей на всякі розумні ідеї, якщо вони нікому не дадуть користі». «Ото подумай над цим», – сказав Мікі, стукаючи собі пальцем по скроні, і Арчі скористався з поради, як тільки міг. «Але це не означає, що не треба йому нахрен давати жодного шансу», – продовжив Мікі, розпалившись. «Цим новим ідеям треба дати шанс. Бо інакше ти просто буржуй, Арч. Тепер оце наприкінці дня. Ти знаєш, що я тут тобі завжди був двигуном прогресу. Хто, як не я, придумав «жуй і репетуй» 2 роки тому?» Арчі глибокодумно кивнув. «Жуй і репетуй» був свого роду знахідкою. Отаке зараз і тут відбувається. Треба дати їм шанс. От що я сказав Абдулу Коліну і своєму Джиммі. Я сказав, перед тим, як ти втопиш собаку, подивись, може він на що знадобиться. І от вони тут осидять. Абдул Мікі обернувся і жваво заморгав до своїх сина і брата. А вони відповіли йому тим самим. Їм, може, і не подобається те, що вони тут чують. Ясна справа, але ти ж не можеш від них цього вимагати, ні? Ну, принаймні, вони прийшли відкриті. Ну, а я сам? А я тут за порадою Маджида Ікбола. Я йому довіряю, а я довіряю його судженням. Але, як я вже сказав, поживемо, побачимо. Ми живемо і нахрін вчимося, Арчібальде, сказав Мікі, не для того, щоб когось образити. Просто слово «нахрін» пестило йому вуха. Він не міг його не казати. Це як наповнювач, як боби або горох. Ми живемо і нахрін вчимося. І я тобі скажу, якщо щось із того, що я тут сьогодні почую, переконає мене, що Джиммі може здихатися у тих оболячок на морді, то вважай, вони мене завербували, Арч. Я тобі кажу. Я нахрен поняття зеленого не маю, що має ця миша до діла із шкірою старого Юсуфа. Але я тобі кажу, я своє життя віддам цьому малому Ікболу. Я йому просто вірю. В 100 разів кращий, як його братан. Лукаво додав Мікі зовсім тихо, бо ззаду сидів Самат. 100 разів. Я тобі прошу. Ну, про що він нахрін думає, га? Якби я був на його місці, я б знав, котрого вислати нафіг. Арчі потис плечима. Це було складне рішення. Мікі склав на грудях руки і прокашлявся. Та не таке вже й складне, дружбан. Ти робиш або правильно, або неправильно. І коли ти це раптом зрозумієш, то життя стає нахрін набагато легшим. Послухай мене, побачиш.
Арчі послухав Мікі із вдячністю, додавши його слова до скарбнички перлів, що йому дарувало це століття. «Ти робиш або правильно, або неправильно». Золотий вік талонів минув. Щиріше не скажеш. Герб чи п'ятак? І ця робота першопрохідна. Вона варта суспільних грошей і суспільної уваги. І значення цієї роботи перекреслює для раціональних людей контраргументи. Що нам потрібно? «Що нам потрібно?» – думає Джошуа. «То це місце ближче до сцени. Довбаний план Кріспіна». Кріспін замовив місця якраз посередині, щоб БЖПТ могли злитися з натовпом і витягнути шоломи в останній момент. Але це, очевидно, була тупа ідея, розрахована на прохід між двома половинками зали, а проходу якраз і не було. Тепер вони мусили продиратися до бокових проходів, як терористи, які шукають свої місця в кінотеатрі, і цим сповільнюють усю справу. Тоді як швидкість і шок – це саме те, що потрібно. Яке видовище! Цілий план просто опускає Джоша. Такий продуманий і абсурдний, весь задуманий для слави Кріспіна. Кріспіну дісталося вискочити, покричати. Кріспін махатиме зброєю. Кріспін втне такі собі ефектні драматичні штучки а-ля Джек Ніколсон. Фантастика. Все, що має сказати Джош, тату, будь ласка, віддай їм те, що вони хочуть. Хоч він собі думає, в нього буде нагода поімпровізувати. Тату, будь ласка, я такий нахрен молодий, я хочу жити. Віддай їм те, що вони хочуть, заради Христа. Це ж просто миша. Я твій син. А потім, можливо, втратити свідомість на фальшивий постріл із пістолета, якщо батько вагатиметься. Весь план настільки тримається на сирі, що сир мусить бути принаймні правдивим французьким камамбером. «План спрацює», – сказав Кріспін. «Такі штуки завжди спрацьовують». Але, провівши стільки часу у царстві тварин, Кріспін став схожим на Мауглі. Він не розумів людських мотивацій. І він знав про психологію борсуків – більше, ніж про можливий хід думок Чалфена. Тож, дивлячись на Маркуса, там, вгорі, з його чудовою мишею, як той святкує велике досягнення свого життя, а можливо навіть всього покоління, Джошуа не міг позбутися думки, що, можливо, він і БЖПТ припустилися радикальної помилки. Що вони все переплутали. Що вони недооцінили силу чалфінізму і його визначний внесок у раціональне. Бо дуже навіть можливо, що його батько так просто і бездумно не кине, як простолюд, свою справу, щоб урятувати людину, яку любить. Дуже навіть можливо, що любов там вирішувати не буде. І сама ця думка змушувала Джошуа посміхнутися. І я хочу подякувати вам усім, особливо моїй сім'ї і друзям, які пожертвували новорічним вечором. Хочу подякувати вам усім за те, що ви тут, коли ми представляємо те, що, я думаю, ви всі погодитесь, є дивовижним проєктом не тільки для мене та інших науковців, а й значно ширше. Маркус почав, і Мілет зауважив, як брати ХВІ переглянулись.
Вони вступають через 10 хвилин, а від сили 15. Вони орієнтуються по Абдулу Куліну, йдуть за інструкціями. Мілад натомість не йде за інструкціями. Ну, принаймні, не за тими, які передаються з уст в уста чи пишуться на папері. Його імператив записаний у генах, і холодна сталь у його кишені – це відповідь на виклик, кинутий давно. Він має панде в жилах, і в його крові вирує повстання. Щодо втілення в життя, то тут не так уже й складно. Два телефонних дзвінки старим знайомим зі зграї, мовчазна угода, трохи грошей хранителів вічного ісламу, поїздка в Брікстон, і гей, от він, в його руці, важчий, ніж він сподівався, але, незважаючи на це, дуже навіть нічого. Він майже впізнав його. Ефект нагадав йому вибух маленької бомби в автомобілі, який він бачив багато років тому в ірландському кварталі Кілбурна. Йому було тільки 9, і він йшов із Самадом. Але там, де Самад був вражений, по-справжньому вражений, Мілет навіть оком не змигнув. Для Мілета це було таке знайоме. Його таким не здивуєш. Бо немає страшних речей, так само, як немає речей священних. Усе це буденно. Все це показують по телевізору. Постійна тема, яку пишуть, випускають і режисують інші люди. Ну, звісно, зараз, коли він тут, коли він обкурений і переляканий, і все не здається таким уже безхмарним, і права кишеня його курточки виглядає так, ніби хтось поклав туди мультяшне ковадло. Тепер він зрозумів величезну різницю між телевізором і життям. І це його просто вбивало. Наслідки. Але навіть думаючи так, він звертається до фільмів у пошуках підказки. Бо він не такий, як Самад чи Мангал Панде. Він не був на війні і не мав жодних аналогій і подробиць. Йому доводилося згадувати Пачино у першому хрещеному батькові, який застряг у туалеті ресторану, як Панде застряг у бараці, і на мить уявив собі, що означає вискочити з чоловічого туалету і розмазати двох пацанів за картатим столиком. І Мілет пам'ятає. Він пам'ятає, як перекручував цей епізод на початок і дивився у сповільненому режимі незліченну кількість разів за ці роки. І він пам'ятає, що скільки б не сповільнювати секунду роздумів Пачино, скільки б не перегравати момент сумніву, який з'являється на його обличчі, Пачино ніколи не зробить нічого іншого. Тільки те, що збирався зробити. Якщо врахувати значення цієї технології для людини, яка, я вірю, стане в один ряд з іншими відкриттями цього століття у галузі фізики, відносністю, квантовою механікою, якщо врахувати той вибір, який вона нам дасть, не вибір між синіми і карими очима, але вибір між очима сліпими і зрячими. Та Айрі тепер розуміє, що є речі, щоб побачити які, недостатньо просто зрячих людських очей. І навіть чудодійна лінза, бінокль або телескоп тут не допоможуть. Вона знає. Вона перевірила. Вона дивилася то на одного, то на іншого, на одного і знову на іншого, стільки разів, що вони перестали бути схожими на людське обличчя взагалі. Просто
коричневі полотна з дивними прорізами. Як коли повторюєш слово надто часто, воно втрачає своє значення. Маджид і Мілад. Мілад і Маджид. Маджид. Маджлад. Мілджид. Вона просила своє ненароджене дитя дати їй якийсь знак, але дарма. В думках наспівувався один з псалмів Гортенс. «Боже, ти Бог мій, я шукаю відрання тебе, душа моя прагне до тебе». Але цей псалом вимагає надто багато. Він вимагає, щоб вона повернулася назад. Назад. Назад до коренів. До засадничого моменту, коли яйцеклітина зустрілася із сперматозоїдом. А так рано історія не може бути простежена. Айрина дитина ніколи не буде визначеною з точністю. І про неї не можна буде говорити з певністю. Деякі секрети залишаються такими назавжди. У мріях Айрі бачила час, недалекий час, коли корені вже не матимуть значення, бо вони не можуть, бо вони не повинні, бо вони надто довгі і надто болючі і поховані надто глибоко. Вона чекає цього часу. Сміливець, що витрима горе з бідою. Вже кілька хвилин, попри Маркусовий голос і клацання камер, інший звук, Мілад уже чув його. Тихий спів линув залою. Маркус з усіх сил намагається ігнорувати його і продовжувати, але звук навпаки наростає. Маркус спиняється між словами, щоб роздивитися, звідки співають. Хоч очевидно, що співають не в залі. «Довірся йому! Йди за Господом!» «О, Боже!» – шепоче Клара, нахиляючись до вуха свого чоловіка. «Це Гортенс! Це Гортенс!» «Арчі, вийди на вулицю і владнай це! Будь ласка!» Тобі найпростіше вийти звідси. Але Арчі всерйоз насолоджується. Сидіти між промовою Маркуса і коментарями Мікі – це як дивитися два телевізори одночасно. Дуже інформативно. Попроси Айрі. Я не можу. Вона надто далеко сидить, Арчі. Простогнала вона, спускаючись у небезпечні інтонації. «Ти не можеш їм дозволити співати під час виступу!» «Семе!» – каже Арчі пошепки. «Сходи туди! Ти ж зовсім не хочеш тут сидіти! Сходи!» «Ти ж знаєш, Гортенс, попроси її стишити звук!» «Просто я тут хочу послухати до кінця!» Дуже інформативно. Із задоволенням сичить Самад, різко встаючи з крісла і навіть не вибачаючись, коли наступає Ніні на палець. Можете не тримати для мене місце. Маркус, який уже на чверть описав наступні 7 років життя миші, відривається від своїх нотаток, щоб з'ясувати, хто його перебиває. І мовчки дивиться на фігуру Самада, який виходить із зали. Здається, хтось уже зрозумів, що в цієї історії нема хеппі-енду. Аудиторія тихо сміється і замовкає. Мікі тицяє Арчі під ребра. «Ну, бачиш? Тут трохи більше, ніж здається на перший погляд», – каже він. «Трохи гумору і вже жвавіше. На хлопський розум, ні?» «Не всі нахрін вчилися в Оксбриджі. Дехто з нас вчився в...»
В університеті життя, погодився Арчі, бо вони вчилися там разом, тільки на різних курсах. Не сперечаюсь. На дворі сама доверішучість така сильна, коли двері щойно хряпнули в нього за спиною, слабшає. Коли він підходить до 10 погрозливого вигляду свідків Єгови. Розлючені, вони стоять просто на сходах і б'ють у бубни так енергійно, наче хочуть вибити з них щось відмінне від ритму. Вони голосно співають. 5 охоронців уже зазнали поразки. І навіть сам Райан Топс не зовсім зручно почувається з приводу свого співочого франкенштейнового монстра. І стоїть трохи віддалік на тротуарі. Роздає вартову вежу натовпу, що поспішає в Сохо. «А мені буде знижка?» – спитала якась п'яненька дівчина, розглядаючи кітчеву картинку неба на обкладинці брошурки, яку вона взяла до купи новорічних флаєрів з нічних клубів. «Там є дрес-код?» «Якщо можете, будь ласка, пробачте, можливо, будь ласка, пробачте. Це все вивчаєш на автобусних зупинках. Але барабани б'ють, казут дзвенить, цимбали витріскують. Жінки далі тупцяють на морозі у своїх рипучих туфельках. І Гортенс Боуден, надто стара, щоб тупати, сидить на стільчику-розкладачці, рішуче обводячи оком людей, що танцюють на Трафальгарській площі. Між колінами вона затисла транспарант, на якому написано «Час, бо близький». «Місіс Боуден», – каже Самат, підходячи під час паузи між двома віршами, «я Самат Ікбол, друг Арчібальда Джонса». Оскільки Гортенс не виказує жодного знаку впізнання, Самат вважає за потрібне копати глибше в надра їх заплутаних стосунків. «Моя дружина – добра подруга вашої доньки. Племінниця моєї дружини теж. Сини товаришують з вашою…» Гортенс присмакує губами. «Я знаю, хто ти такий, чоловіче. Ти знаєш мене, я знаю тебе. Але зараз тут ось є тільки 2 види людей на цілому світі». «Ми просто хотіли поцікавитися», – перебив її Самад, запідозривши проповідь і поспішаючи перервати її на самому початку. «Чи не могли б ви трохи притихшити галас, якщо тільки…» Але Гортенс уже не слухала. Вона заплющила очі, підвела голову і наготувалася свідчити в староямайський спосіб. 2 види людей. Ті, що співають отут Господу, і ті, що зрікаються Його на лихо своїм душам. Вона обернулась, встала. Вона підняла свій транспарант і люто потрясла ним у напрямку п'яних орд, які тусували туди-сюди по Трафальгарській площі. А потім якийсь журналіст-цинік попросив її повторити жест для фотографії, якою він збирався заповнити пусту наразі 6 сторінку. «Трохи вище транспарант, Люба», – попросив він, піднімаючи фотоапарат, ставши на одне коліно в снігу. «Давайте, розізліться, отак». «О, суперово!» Свідки жінки підвищили голос, посилаючи свою пісню небесам. «Боже, ти Бог мій! Я шукаю зрання тебе!» – співала Гортенс. «Душа моя прагне до тебе!
тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимученій без води. Самад дивиться на все це і раптом із здивуванням зауважує, що зовсім не хоче змушувати її замовкнути. Частково тому, що втомлений, частково тому, що старий. Але в основному тому, що він зробив би те саме, хай в ім'я іншого Бога. Він знає, що таке прагнути. Знає, що таке посуха. Він зазнав спраги, якої зазнаєш у чужій землі. Страшної, невгамовної. Спраги, що триває все життя. «Щиріше не скажеш», – думає він. «Щиріше не скажеш». Всередині. Але я все ж чекаю, що він скаже щось мудрого про мою шкіру. Він ще про це не казав, про Арч. Ні, не казав. Я думаю, йому треба багато чого ще сказати. Революційно все це. Ага, так і є. Але ти платиш і маєш отримати товар. Ти ж не платив за свій квиток, ні? Ні. Я? Ні. Але я все одно хочу чогось. Принцип той самий, ні? Ой-ой-ой, ну заткайся на секунду. А мені здалося, я почув. Шкіра. Якраз перед... Мікі таки почув шкіра. Папіломи на шкірі, очевидно. На цілих 5 хвилин. Арчі з того не зрозумів ні слова. Але в кінці Мікі виглядав задоволеним, наче він дізнався все, що йому було треба. «Оце те, за чим я сюди прийшов, Арч. Дуже цікаво. Великий медичний прорив. Чортові чарівники ці лікарі». «І в цьому, – казав Маркус, – він основоположний і обов'язковий. Він не тільки був прикладом особисто, але він уможливив основну частину цієї роботи. Особливо своєю доповіддю, яку я почув у... О, це гарно! Згадав про старого. І можете не сумніватись, той аж сяє від задоволення. Мало не розплачеться. Не дочув свого імені. А втім, це гарно. Не присвоювати всю славу собі. Але, звісно, не треба перебільшувати. Маркус каже це так, ніби все зробив старий. «Ну нахер», – каже Мікі, думаючи точно те саме. «Як підлизується, ні?» «Я думав, тут Чалфен – головний пацан». «А може вони покривають одне одного в чомусь?» – припустив Арчі. «Працювати над цим в умовах відсутності фінансування, під постійною загрозою, що робота так і залишиться у сфері наукової фантастики, тільки із самої цієї причини він був моїм добрим генієм, якщо так можна сказати, що стояв за дослідницькою групою і був, як завжди, моїм учителем, як і всі ці 20 років». «А знаєш, хто мій учитель?» – запитує Мікі. «Мухаммед Алі. Без питань. Цільний розум, цільний дух, цільне тіло. Супер пацан. Мудрий боєць. І коли він сказав, що він найбільша величина, а він сказав не просто найбільша величина». Арчі перепитує. «Ні? Ні, старий», – мовить Мікі урочисто. «Він сказав найбільша величина усіх часів. Минулого, теперішнього, майбутнього».
О, він був пацан з яйцями, Алі. Однозначно, мій учитель. Учитель, думає Арчі. Для нього учителем завжди був Самат. Ну, ясна справа, Мікі про це не скажеш. Звучить по-дурному. Звучить дивно, але це правда. Завжди Семмі в горі і в радості. Навіть якби настав кінець світу, ніколи не приймав рішення без Самада. Ось уже 40 років. Старий добрий Сем. Сем-пацан. Тож, якщо хтось заслуговує на левову частку визнання за це диво, яке ви зараз бачите, так це доктор Марк П'єр Перре. Визначна людина і великий. Будь-який момент відбувається двічі. Всередині і ззовні. І це дві окремі історії. Арчі пізнає ім'я. Слабо, десь глибоко всередині. Але поки до нього доходить, він крутиться на стільчику, виглядаючи, чи не повертається Самат. А Самада нема. Натомість він бачить Мілата, який смішно виглядає. Виглядає відверто смішно. Швидше дивацько, ніж кумедно. Він легенько гойдається на своєму стільчику. І Арчі не може впіймати його в секльово-старий погляду, бо він прикутий до чогось, і, продовжуючи лінію Мілетового погляду, Арчі теж дивиться на дивну річ. Старий чоловік плаче від гордощів червоними сльозами. Сльозами, які Арчі впізнає. Але перший їх пізнає Самад. Капітан Самад Мія, який щойно зайшов через безшумні сучасні двері. Капітан Самад Мія, який затримується на хвильку в дверях, розглядає старого через свої окуляри для читання і розуміє, що його найкращий на світі друг бреше йому ось уже 50 років. Що наріжний камінь їхньої дружби – ніякий не камінь, а мильні бульбашки. І це говорить про Арчібальда Джонса більше, ніж він про нього знав. Він розуміє все миттєво, як розумієш розв'язку поганого індійського мюзиклу. А потім, не без зловтішної усмішки, він усвідомлює основне – правду. Одна єдина випадковість протримала нас, старих хлопів, разом от уже 40 років. Це історія, яка поклала край усім історіям. Подарунок, що продовжує дарувати себе. Арчібальде. Він повертається від доктора до свого лейтенанта і вибухає коротким, голосним, істеричним сміхом. Він почувається, як наречена, що дивиться на свого судженого, і впізнає його якраз по тому, як вирішальна мить змінила між ними все. «Ти дволикий засраний брехун, тварюка, мізамата, бгаїнчуте, шорабайче, сіют морані, харам ядда». Самад вдався до бенгальської говірки, колоритно населеної брехунами, трахальниками власних сестер, свинячими синами і дочками, людьми, які давали власним матерям оральну насолоду. Але ще до цього, принаймні одночасно з цим, поки аудиторія здивовано дивиться на старого коричневого чоловіка, який дивною мовою лається на старого білого чоловіка, Арчі зауважує, що в залі щось відбувається.
починається якийсь рух, непомітний рух. Індійські пацани ззаду, хлопці, які сиділи поряд із Джошем, Айрі дивиться з Мілата на Маджида, з Маджида на Мілата, наче третейський суддя, і бачить, що Мілат дістанеться туди першим. І Мілат дістається першим, як панде. І Арчі бачив таке по телевізору, і насправді він знає, що це означає. Він стоїть. Він починає рухатися. Тож, коли пістолет витягнуто з кишені, Арчі вже там. Він там без жодної монетки, яка б його врятувала. Він там ще до того, як Самад спинить його. Він там без алібі. Він там між рішенням Мілата Ікбола і його ціллю, як мить між думкою і словом, як півсекунди спогаду або жалю. В якийсь момент вони зупинилися в темряві, і Арчі штовхнув доктора вперед, змусив його стояти просто перед собою, там, де його було добре видно. «Стій там», – сказав Арчі, коли доктор необережно ступив у місячну пляму. «Стій нахрін там!» Арчі хотів бачити зло, чисте зло. Мить великого впізнавання. Він потребував бачити це, і тільки тоді він міг продовжити свій задум. Але доктор горбився і взагалі виглядав дуже слабким. Його обличчя було перемазане світло-червоною кров'ю, так, наче справу вже зроблено. Арчі ніколи не бачив, щоб хтось був такий переможений і зламаний. І це позбавило Арчі рішучості. Йому хотілося сказати: «Ти виглядаєш так, як я почуваюся», бо цей чоловік був втіленням його власного головного болю та алкогольної нудоти, що піднімалася зі шлунка. І все це стояло якраз навпроти нього. Але обидва мовчали. Вони просто стояли один навпроти одного, дивлячись навзаєм у очі через дуло пістолета. В Арчі з'явилось кумедне відчуття, що він може згорнути цього чоловіка замість убивати його. Згорнути і покласти його до кишені. «Слухай, мені шкода», – відчайдушно сказав Арчі після 30 довгих секунд мовчанки. «Війна закінчилась. Я проти тебе не маю нічого особистого, але мій друг Сем, ну, я трохи вляпався. Отакі справи». Доктор закліпав і, здавалось, намагався контролювати своє дихання. Губами, червоними від власної крові, він вимовив: «Поки ми йшли, ти сказав, я можу молити?» Тримаючи руки за головою, доктор спробував впасти на коліна, але Арчі замотав головою і застогнав: «Я знаю, що я сказав, але нема. Просто краще, якщо я...» Продовжував він сумно, імітуючи, що натискає на гашетку і пістолет віддає йому в руку. «Ти так не думаєш? Тобто простіше, щоб ти повернувся?» Доктор відкрив рота, наче збирався щось сказати, але Арчі знову затряс головою. «Я ніколи цього не робив, і трохи той, ну, чесно, і потім я багато випив, і це не помагає. Ти там потякаєш, і я ніяк не вирішу, що робити, то...» Арчі підняв руки, поки вони не стали навпроти докторового лоба, закрив очі і підніс гашетку.
Голос доктора підстрибнув на октаву. «Цигарку?» І з цього моменту все пішло криво. Як пішло криво у панди. Треба було застрелити пацана і по всьому. Мабуть. А замість того він розплющив очі і побачив свою жертву, яка тремтячими пальцями витягувала цигарки і пачку сірників з кишені куртки. Людина. «Можна? Будь ласка, перед тим, як...» Арчі випустив усе повітря, яке затримав у легенях, щоб убити людину, через ніздрі. «Не можу відмовити в останньому проханні», – сказав Арчі. «Можу тобі підкурити». Доктор хитнув. Арчі запалив сірника, і доктор нахилився, щоб припалити. «Ну, давай», – сказав Арчі за якусь мить. Він ніколи не вмів зупинити марну суперечку. «Якщо маєш що сказати, то кажи. Я не хочу тут стирчати всю ніч». «Мені можна говорити? Ми будемо говорити?» «Я не сказав, що ми будемо говорити», – відрубав Арчі. «Бо це була така тактика, як у фільмах про фашистів. І Арчі добре знав, він провів перші 4 роки війни, дивлячись мерехтливі фільми про фашистів в Одеоні. Вони намагаються заговорити зуби і втекти». «Я сказав, ти можеш говорити, а потім я тебе вб'ю». «О, так, звісно». Доктор обтер обличчя рукавом і подивився на хлопця з інтересом, непевний, що той говорить всерйоз. Але хлопець виглядав серйозним. «Ну, тоді, якщо я можу так сказати...» Рот доктора залишився відкритим, а в очікуванні не те, що Арчі назве своє ім'я, але Арчі не назвав. «Лейтенанте, якщо можна так сказати, лейтенанте, я бачу, ви стоїте перед моральною дилемою». Арчі не знав, що таке дилема. Слово нагадувало поля, ліси і вельс. Щось між динями і оленями. Розгублений, він сказав те, що завжди казав у таких випадках. «Ага, какао». «Так-так», – продовжував доктор Каліка, уже спокійніше. Його ще не застрелили, а вже збігла ціла хвилина. «Мені здається, ти перед вибором. З одного боку, я не вірю, що ти хочеш мене вбити». Арчі згорбився. «Дивись, сонце моє!» «А з іншого, ти пообіцяв своєму перезбудженому другу, що ти це зробиш. Але це більше, ніж просто якась обіцянка». Тремтячі пальці доктора обтрусили попіл із цигарки, і попіл падав, як сивий сніг, на його черевики. «З одного боку, ти маєш обов'язок перед своєю країною і перед тим, у що ти віриш. З іншого боку, я людина. Я говорю з тобою. Дихаю і стікаю кров'ю, як і ти. І ти не знаєш, напевне, хто я є. Ти лише чув про мене. Тож я розумію, що в тебе проблема». «У мене нема проблем. Це в тебе проблеми, сонце моє». «І все ж, хоч я тобі не друг, ти відповідальний за мене, бо я людина. Здається, ти втрапив між 2 обов'язки. Я думаю, ти
ти зараз у пікантній ситуації. Арчі підійшов ближче і тицнув пістолетом докторові у чоло. Все сказав? Доктор спробував сказати так, але почав заїкатися. Ну і добре. Чекай, будь ласка, ти знаєш Сартра? Арчі зітхнув розлючений. Ні-ні-ні, у нас нема спільних друзів, я це знаю. Бо в мене тільки один друг, і його звати Ікбол. Слухай, я збираюсь тебе убити, мені шкода, але... Не друг, філософ, Сартр, мсьє Ж.П. Хто? – перепитав Арчі з підозрою. Звучить як француз. А він і є француз. Великий француз. Я з ним зустрічався в 41-му, коли мене кинули у в'язницю. Але коли я з ним говорив, то він поставив проблему. Ну, приблизно так, як зараз. Я думаю, переживаєш її ти. Говори, поволі сказав Арчі. Факт полягав у тому, що він шукав допомоги. Проблема, продовжував доктор Каліка, намагаючись контролювати свою гіпервентиляцію і пітніючи так, що в ямках під шиєю вже зібралося дві калюшки. Проблема молодого французького студента, який мав доглядати за своєю хворою матір'ю в Парижі, але водночас повинен їхати до Англії, помагати вільній Франції боротися з націонал-соціалістами. Тож, пам'ятаючи, що є багато видів поняття «повинен», ми повинні давати милостиню, наприклад. Але не завжди це робимо. В ідеалі повинні, але насправді це не так уже й потрібно. Тож, пам'ятаючи про це, що ми маємо робити? Арчі криво посміхнувся. Це нахрен дурне питання. Подумай над цим. Він відвів цівку від чола доктора і постукав нею собі по скроні. Наприкінці дня він зробить те, що йому більше треба. Або він любить свою країну, або свою стару маму. А що, як він переймається і тим, і іншим? Однаково сильно. Ну, я маю на увазі країною і старою мамою. Якщо він зобов'язаний і там, і там. Арчі це не вразило. Ну, тоді він все одно зробить щось одне і заб'є на інше. Француз погоджується з тобою, сказав доктор, вичавивши із себе посмішку. Якщо жоден імператив не може бути зігнорований, то треба обрати будь-який і, як ти кажеш, забити. Людина сама себе творить врешті-решт і сама відповідає за те, що вона робить. Правильно кажеш. Значить, кінчай балачки. Арчі розставив ноги, випрямився, готовий до віддачі пістолета, і націлився. Але подумай, будь ласка, друже, спробуй подумати. Доктор упав на коліна, здійнявши купу пилу, що злетів і опав, як зітхання. Встань, хапнув повітря Арчі, насмерть переляканий потоками крові з очей, рукою на своїй нозі і губами на своєму черевику. «Прошу тебе, не треба!» Але доктор вчепився Арчі в коліна. «Подумай, може статися будь-що. Я ще можу виправдатися у твоїх очах. Або ти можеш помилятися. Твоє рішення може повернутися до тебе, як повернулося Едіпове, жахливе і спотворене.
Ти ж не знаєш точно?» Арчі вхопив доктора за кістляву руку, підняв його на ноги і зарепетував. «Слухай, дядьку, ти мене засмучуєш. Я тобі не ворожка нахрін. Я не знаю. Може, завтра взагалі буде кінець світу. Але мені треба зробити це вже. Сем на мене чекає». «Будь ласка», – сказав Арчі, бо його рука тремтіла, а вся його рішучість давно накивала п'ятами. «Будь ласка, замовкни! Я не ворожка!» Але доктор знову впав, як маріонетка з обрізаними ниточками. «Ні, ми не ворожки. Я ніколи не подумав би, що моє життя увірветься від дитячої руки». Коринтяни, розділ 13, вірш 8. «Хоч пророцтва й існують, та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується, бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно, коли ж довершене настане, тоді зупиниться те, що частинне. Але коли воно настане, я особисто стомився вже чекати. Жахлива річ не мати досконалого, людського досконалого, коли до нього так мало лишилося». Доктор піднявся і спробував торкнутися Арчі. Але Арчі позадкував. «Якби ми тільки були достатньо сміливі, щоб робити вибір, як його потрібно робити, між тим, що варто зберегти, і тим, що не варто. Це злочин хотіти...» будь ласка», – сказав Арчі, червоніючи від того, що плаче, не такими червоними сльозами, як доктор, але великими, прозорими і солоними. «Стій там! Будь ласка, замовкни! Будь ласка!» А далі я думаю про німецького збоченця Фрідріха. Уяви собі світ без початку і кінця, хлопчику. Він виплюнув це останнє слово «хлопчику», і воно було злодієм, який переломив баланс сил між ними, викравши рештки рішучості Арчі і розвіявши її повітрі. Уяви, якщо можеш, що явища відбуваються повторювано, нескінченно, так, як вони завжди були. «Стій там, де ти нахрін є!» Уяви, що ця війна закінчується. І закінчується мільйони разів. «Ні, дякую», – сказав Арчі, давлячись шмаркотинням. «Воно і так паскудно. Один раз». «Це не серйозна пропозиція. Це тест. Тільки ті, хто має достатньо сил і достатньо пристосовані до життя, щоб його стверджувати, навіть якщо воно буде весь час повторюватися, мають те, що потрібно, аби перетривати найдовшу темряву». «Я можу собі уявити, що речі, які я зробив, весь час повторюються. Я один із сильних, але ти – ні». «Будь ласка, замовкни. Будь ласка, хай я зможу». «Рішення, яке ти приймаєш, Арчі, – сказав доктор Каліка, – зраджуючи знання інформації, що мав від самого початку, ім'я хлопця, яке він припас, щоб видати у момент, коли воно матиме найбільший вплив. Ти можеш уявити, що воно повторюватиметься раз за разом, і так цілу вічність. Можеш?» «У мене є монетка», – закричав Арчі. Зарепетував із радістю, бо він щойно про це згадав. «У мене є монетка!» Доктор Каліка розгубився.
Га. В мене є монетка. Ти, засранцю, в задницю тебе. Тоді ще один крок. Він витягує руки долонями доверху. Невинно. Стій там. Стій там, де ти є. Отак. От що ми зробимо? Досить балаканини. Я покладу пістолет отут. Помалу. Тут. Арчі присів і поклав пістолет на землю, приблизно посередині між ними двома. Тепер ти можеш мені довіряти. Я дотримую слова. А тепер я кидаю монетку. Якщо п'ятірка, я тебе вб'ю. Але, заперечив доктор Каліка, і чи не вперше, Арчі побачив щось на зразок справжнього страху в його очах. Такий страх, який, власне, не давав самому Арчі говорити. А якщо герб, не вб'ю. Ні, я не хочу це обговорювати. Я не особливо добре думаю, коли вже заходить про таке. Це найкраще, що я можу запропонувати. Добре, почали. Монетка злетіла в повітря і зблиснула, як злітають в повітря і зблискують всі нормальні монетки у нормальному світі, відбиваючи світло і повертаючись темним боком ритмічно, заворожуючи людський погляд. Потім в якийсь момент тріумфальна лінія польоту загнулася, дуга стала неправильною, і Арчібальд зрозумів, що монетка не летить йому в руки, а летить поза нього, добряче поза нього. І він обернувся і провів її поглядом, як вона впала в болото. Він саме нагнувся, щоб знайти її, коли пролунав постріл. І його праве стегно пронизав, як блискавка, біль. Він подивився вниз – кров. Куля пройшла на виліт, минувши кістку, але лишивши попіл. Біль був нестерпний. І разом із тим якийсь далекий. Арчі повернувся і побачив доктора Каліку, зігнутого. Пістолет безсило звисав у його руці. «Хрінюк! Ну нащо ти це зробив?» – розлючено заволав Арчі, легко і сильно вихоплюючи пістолет із докторової руки. «Це герб, бачиш? Це герб, дивись! Це був герб!» «Значить...» Ось Арчі, ось траєкторія кулі. І зараз станеться щось незвичайне. Навіть за мірками телебачення. Він врятує життя тому ж самому чоловікові двічі. І другого разу теж без жодних на те причин. І це напряжна справа – рятувати чуваків. Ціла зала дивиться із жахом, як Арчі приймає кулю в ногу просто в стегно, мелодраматично крутиться навколо своєї осі і падає просто на скляну коробку з мишею. Всюди друзки скла. Яке видовище! Якби це було по телевізору, зараз би заграв саксофон, ішли б титри. Але спочатку треба догравати гру. Бо щоб ти не думав про гру, її треба догравати. Бо навіть як у День Незалежності Індії чи Ямайки, коли підписувалися мирні угоди і завантажувалися кораблі, кінець просто означав початок нової, набагато довшої історії. Так само фокус-група, що вибирала для цієї зали колір
побілки, ковролін, розмір літери на плакатах, висоту стола, без сумніву відзначила б пункт «Дограти цю залу до кінця». І, звісно, демократія в тому й полягає, що всі давали різні свідчення. Що то був Маджид чи Мілад, різнорідні записи, відеозапис застиглої жертви і двох родин. І така заплутана судова справа, що суддя врешті забив на все і присудив по 400 годин суспільних робіт обом близнятам, які вони відпрацювали, звісно, садівниками в новому проєкті «Джойс» у величезному міленіальному парку на берегах Темзи. І чи може бути так, що молода професійна жінка-фотограф, а від 18 до 32, через 7 років від цих подій зробить фотографію Айрі, Джошуа і Гортенз, які сидять на узбережжі Карибського моря, бо врешті Айрі і Джошуа стануть коханцями? Не можна так довго ховатися від долі. Поки Айрина безбатькова дівчинка пише повні любові листи поганому дядечку Мілату і хорошому дядечку Маджиду і почувається вільною, як Пінокіо, лялька, якій відрізали батьківські ниточки. І чи може бути так, що кримінальні елементи і підстаркуваті відвідувачі захочуть зробити ставки на переможця у грі в «Блек Джек» між Алсаною і Самадом, Арчі і Кларою в О'Коннелі? 31 грудня 1999 року, того історичного вечора, коли Абдул-Мікі нарешті відчинить двері свого закладу для жінок. Але, звісно, розповідати ці та інші казки означало б творити міф, хитру побрехеньку. Мовляв, минуле завжди тяжке, а майбутнє ідеальне. А Арчі знає, що це не так. Так ніколи не було. Було б цікаво зробити опитування, що би ви вирішили, щоб дослідити теперішнє і поділити аудиторію на дві групи. На тих, хто зараз дивиться на чоловіка, що, стікаючи кров'ю, розпластався на столі, і тих, хто проводжає поглядом маленького бурого втікача. Арчі разом із другою групою дивився вслід миші. Він дивився, як миша на хвильку завмерла із самовпевненим виразом, наче вона нічого іншого й не чекала. Він дивився, як вона втікала, перестрибнувши через його руку. Він дивився, як вона мчала по столу поміж руками тих, хто намагався її зловити. Він дивився, як вона стрибнула зі столу і зникла у вентиляційній шахті. «Тікай, синку!» – подумав Арчі. Післямова. Молода досвідченість Зеді Сміт. Входження в англомовну прозу молодої письменниці Зеді Сміт можна назвати відкриттям початку 21-го сторіччя. У 2000 році на момент виходу її першого і найвідомішого роману «Білі зуби» авторці виповнилося лише 25 років. Та цей роман фактично став літературною сенсацією ще за декілька років до виходу в світ, а видавництва мало не змагалися за право публікації. І цілком виправдано. Згодом книга стала світовим бестселером, здобула численні літературні премії та нагороди, була екранізована як телесеріал,
перекладена кількома десятками мов, серед яких тепер і українська. Наступні два романи Зеді Сміт «Торговець автографами» 2002 рік і «Про красу» 2005, хоч і не повторили такого феноменального успіху, однак теж були відзначені багатьма літературними нагородами. А «Про красу» навіть потрапив до короткого списку номінантів на Букерівську премію. Молода випускниця Кембриджу швидко опинилася у центрі літературознавчої та світської уваги. І хоча в Англії вона майже не дає інтерв'ю, пояснюючи це бажанням жити звичайним життям та вільно їздити у метро, як і кожна людина, популярність її не спадає. У 2007 році журнал Vogue вніс Зеді Сміт у коло найгламурніших жінок світу, а в іншому рейтингу її назвали серед 100 найвпливовіших осіб 2006 року. В новітній англійській літературі відомі приклади, коли перший же роман автора ставав літературною подією. Наприклад, «Володар мух» Вільяма Голдінга або «Під сіткою» Айріс Мердок. Обидва з'явилися 1954 року. Проте, як правило, ті початківці вже мали за плечима значний життєвий та інтелектуальний досвід. Який же досвід уможливив яскравий дебют учорашньої студентки? Наразі біографія Зеді Сміт коротка на визначальні події. Народилася 1975 року у північно-західному Лондоні в етнічно змішаній родині, яких чимало у великому космополітичному місті. Батько – англієць, а темношкіра мати емігрувала з Ямайки до Англії у 1969 році. Підлітком майбутня письменниця змінює своє ім'я Саді. Саді означає «милість», «співчуття» або «принцеса» на Зеді, вважаючи, що нове ім'я звучить екзотичніше. Можна припускати тут намір до свідомого самоконструювання майбутнього успішного образу. Проте слід визнати, що новітнє ім'я авторки, сполучаючи екзотичне звучання Зеді та англійську спадковість Сміт, вдало відповідає вмінню письменниці природно сполучати у своїх текстах неординарні ситуації та персонажів із повсякденними реаліями. Свої шкільні роки Зеді Сміт не згадує як найщасливіші, натякаючи на самотність та відчуття ізольованості. Причини банальні і актуальні водночас. Визнання однолітків їй не додавали ані звичайне підліткове занепокоєння зовнішністю, ані приналежність до етнічно змішаного робітничого класу, за визначенням самої Зеді. Зате улюбленим заняттям з дитинства стало читання книжок, що Зеді називає найважливішою передумовою свого становлення як автора. Крім того, неабиякий хист до джазового вокалу та хореографії. Підлітком Зеді бачила себе акторкою мюзиклів, а в університеті, продовжуючи читати улюблених авторів на філологічному факультеті, підробляла джазовими співами і мріяла про журналістську кар'єру. Захоплення мюзиклами ще, напевно, виявить себе. Серед творчих планів Зеді Сміт та її чоловіка, поета і романіста Ніка Лерда, музична п'єса за мотивами життя Франца Кафки. Окрім написання романів, Зеді Сміт виявляє себе й у інших сферах літературного процесу. Вона редагувала збірку оповідань сучасних авторів «Шматок плоті» 2001 рік. Друкує вдумливі літературно-публіцистичні статті. Зеді Сміт належить до авторів, які постійно переймаються професійним самовдосконаленням.
прагнуть з'ясувати, як співіснують творчість і реальне життя. Саме це прагнення зумовило появу збірки есе «Провалися краще. Етика роману», 2006 рік. У цих есе Сміт залучає досвід письменників ХХ століття, підтримуючи арістотелівський погляд на літературу як на гіпотетичну територію людських вчинків. Філософія Зеді Сміт як автора влучно передана її ж словами: «Спробувала, не вдалося – дарма, спробуй знову, провалися знову, провалися краще». Отже, на перший погляд, брак незвичайного життєвого досвіду, а проте Зеді Сміт вражає тонкими спостереженнями за щоденним життям. Основною темою роману «Білі зуби» можна назвати людські стосунки на тлі мультикультурного середовища. Саме у такому розрізі постає інтерес авторки до звичайної, як для Лондона, родини з робітничого чи середнього класу і того, наскільки суспільні настрої важать або тяжіють над звичайними мешканцями міста. «Білі зуби» – роман про місто і, за визнанням англійських критиків, один з найкращих романів про сучасний Лондон. Автобіографічний підтекст у романі присутній, але має чіткі межі. Зеді Сміт постійно наголошує, що попри деякі подібності з її родинним оточенням, образи у романі є цілком вигаданими. Авторка впевнена, має значення лише доброта та здатність побачити інакших, ніж ти. Можливо, один із секретів широкої популярності її романів і в тому, що вони водночас і ставлять актуальні питання, і уникають надмірної заангажованості. Зеді Сміт зачіпає багато сучасних проблем. Традиції та зміни у вихованні дітей, підлітковий вік і сучасна молодіжна культура, міжетнічні стосунки – і вічна потреба соціального порозуміння, а особливо стосунки в родині. Проте оповідь ніколи не перетворюється на дидактику. Можливо, ще й завдяки зблискам ненав'язливого гумору та тонкій іронії, з якими авторка ставиться до своїх персонажів і до найсерйозніших проблем. Головні персонажі роману можуть дивувати, вражати інших, а найперше самих себе, своєю впертістю і несподіваністю. Проте впадає в око вроджена доброта персонажів Сміт, риса, якої завжди потребує сучасне місто, на сході чи заході. І у цьому важко не погодитися з молодою авторкою. Хай навіть це часом навіює атмосферу наївної ностальгії. Сьогодні романи Зеді Сміт порівнюють із текстами таких видатних авторів, як Салман Ружді, Ханіф Курейші, Мартін Еміс, Арандгаті Рой. Паралелі між Сміт та Ружді з'являються завдяки їхньому обопільному інтересу до деконструювання західних міфів про расові стереотипи, увагу до історії крізь призму сімейних стосунків, до проблеми ідентичності у мультикультурному світі, долі вихідців із незахідного світу колишніх колоній. Зеді Сміт продовжує ламати усталені стереотипи про те, як почуваються, поводяться або розмовляють мігранти, відсуваючи звичні вимоги політкоректності на другий план. Водночас Зеді Сміт небагато подорожувала за межами Англії і тяжіє все ж до художнього аналізу
стану ширшої екзистенційної відокремленості, стану, коли почуття самотності не обов'язково зумовлені переїздом до іншої країни. Характерною рисою прози Зеді Сміт, що відрізняє її від текстів того ж Ружді, є рівна міра уваги, з якою авторка стежить за життям і британців, і колишніх мігрантів. І такі людські почуття та стани, як, скажімо, депресія, брак впевненості в собі, навіть романтична світова скорбота набувають стереоскопічного висвітлення, завдяки тому, що паралельно переживаються персонажами різного етнічного походження. Зеді Сміт утверджує загалом ідеалістичний проєкт, наголошуючи, що є спільноти, які нормально уживаються. У наш час не втрачає актуальності її намір показати людей, які докладають зусиль, щоб зрозуміти одне одного, незважаючи на культурні розбіжності. У романі про красу Зеді Сміт взагалі доходить радикального висновку, що ілюзію особистісної ідентичності створює культура. Просто Зеді Сміт не вважає питання етнічної чи культурної ідентичності визначальними для людини. Натомість нагадує, що всі люди є по-своєму біженцями. І відповідний офіційний статус їм для цього не конче потрібен. Кінець озвученої книги. Запис про